Мокра голова, а розетки нема. Лови рішення: бездротовий фен. Компактний, потужний і заряджається навіть від павербанка. Суши волосся, песика або навіть машину скрізь, де заманеться. Бери з собою в дорогу, в басейн, на дачу, він легенький і надійний. А зараз ще й розпродаж складу – ідеальний момент схопити свій. Переходь у магазин і дізнавайся всі деталі.